Миколаїв – 10-те місто, в якому влаштовують змагання з вогневої тактичної підготовки. Місце проведення – зразкова автошкола Товариства сприяння оборони України. На території розмістили 10 різних локацій. Тут і заняття з туризму та картографії, і навчання водінню, і смуга перешкод. Виховувати підростаюче покоління, як майбутніх захисників нашої батьківщини, безумовно, це дуже важливо. І сьогодні буде тактико-спеціальна підготовка. Це ноу-хау Товариства сприяння оборони України. Ми хочемо продемонструвати, і, можливо, ця тактико-спеціальна підготовка буде врахована і реалізована в якості якоїсь державної програми. Перші визвольні змагання відбулися у 2016 році. Організатори мають на меті навчити підлітків захищати себе та свою батьківщину. З цією місією вже побували у Києві, Харкові, Краматорську, Запоріжжі та інших містах України. Йшли шляхом фактично 100-річної історії, 100 років назад цим шляхом рухався Болбочан. Відповідно, була така досить коротка локальна операція, миттєва майже, коли був звільнений Крим. Хотіли привернути увагу до цього питання, відповідно, привертали увагу до історії давньої, прадавньої і історії сьогодення. Інструктори з вогневої підготовки пояснювали підліткам правила поводження зі зброєю. Підлітки мали змогу постріляти з пістолета, автомата, гвинтівки. На рівні з хлопцями стріляла 16-річна Дар'я. Влучила в ціль 12 разів. Це легко, з гвинтівкою легко, там три види, як стріляти. Лежачи, сидя і стоячи. Ну, нормально. Невід'ємною частиною військової підготовки є тактична медицина. Інструктор розповів, які види поранень трапляються на війні та як слід діяти, аби врятувати постраждалому життя. Учасники змагань накладали турнікет, зупиняли кровотечу, перев'язували рани. Використовували спеціальний манекен, максимально схожий на людину. Ну, з першого погляду він лякає, але ми постійно з ним працюємо, вони до цього привикають, їм потрібно оцінити, що вони привикли до цього манекена, побачили цю кров, як може бути в реальному житті. Тому що зараз таке время, що медицина потрібна завжди, і щоб не злякатись, не впасти в ступор, потрібно привикнути до цього манекену, привикнути до цих реалій, які можуть бути. Манекен дуже-дуже реалістичний, навіть кожа дуже реалістична. Коли ти тримаєш це у руках, ти відчуваєш, що це може бути людина. І навіть до того реалістично, що підлита кров туди. Крім того, учасники тактичної підготовки мали можливість більше дізнатися про озброєння української армії, зокрема про гармату гаубицю. Калібр у неї 152 мм, дальність стрільби 17 км 410 метрів, вага даної системи близько 6 тонн. Також усі бажаючі могли приміряти елементи воєнної екіпіровки – бронежилети. Я також вирішила приміряти на себе бронежилет-плитоноску. Тут є турнікет, ліхтарик, карабін. Його вага 10 кілограмів. Для жіночих плечей це трохи важкувато. По закінченні змагань на учасників чекала смачна вечеря, козацький куліш та юшка, зварні на свіжому повітрі, після чого юних учасників нагородили грамотами та кубками. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.